християнські цінності як альтернатива бездуховності та морального занепаду. Івано-Франківські депутати звернулися до Верховної Ради України, президента та міністра освіти з проханням провести парламентські слухання щодо реалізації програми християнського виховання в Україні. Акцентують всебічне втілення в життя справжніх цінностей, серед яких любов до ближнього, милосердя, патріотизм, історична пам'ять, повага до батьків, запорука успішного суспільства. Наша пам'ять міцно зафіксувала наслідки атеїстичного світогляду, розстріляне відродження, голодомор, масові ув'язнення українців та репресії, знищення храмів, духовних центрів українського народу. Щоб не втратити незалежність, здобути міцну державу, зберегти святий обов'язок перед минулим колінням українців, які залишили нам у спадок до України вивірені часом і випробуванням кращі риси національного характеру, закликаємо вас підтримати ініціативу Івано-Франківської міської ради як виробника волі громади та на рівні держави. Перше, провести парламентські слухання щодо реалізації програми християнського виховання в Україні. Запровадити вивчення предмету основи християнської етики у закладах освіти України. Сприяти фаховому зростанню педагогів, які забезпечують викладання предмету. Основи християнської етики. Забезпечити інтегрований підхід щодо формування християнського світогляду при викладанні предметів природничого спрямування. Паралельно у парламенті розпочався збір підписів за проведення слухань. Депутатка від Івано-Франківська Оксана Савчук каже, уже відчуває опір багатьох народних обранців. Не всі схвалюють таку позицію і в рідній міськраді. У нас виявилася у парламенті з цим велика проблема. Більшість депутатів Верховної Ради, виявляється, не підтримують тези про те, що з дітьми треба говорити про релігію, про Бога. І тема така, що в Івано-Франківську на початку сесійного засідання взагалі ми молимося, в багатьох депутатів викликала дикий спротив і просто агресію. Не треба молитися перед сесіями, це повний бред, чесне слово. Тобто ви вважаєте, що те, що ми молимося... Молитися перед сесією, це не те, що популізм, це богохульство. На тему моральних цінностей івано-франківські депутати підготували ще одне звернення. Йдеться про гендерну ідеологію. На думку депутатів, її пропаганда загрожує інституту сім'ї в Україні. Ми маємо тенденцію, коли приймаються в Верховній Раді дуже багато законів, які містять з собою такі формулювання, як гендерна ідентичність, статева ідентифікація. І можемо стати перед загрозою, коли буде прийнята чи Стамбульська конвенція, чи буде прийнято цілий ряд таких законів. І виходячи з заяв міністра освіти, це поняття буде як норма вводитися для викладання в наші дошкільні заклади, шкільні заклади. І також передбачається переслідування за критику цих рухів. Батьки нашого міста стурбовані тим, що без їхнього відома та дозволу їхнім дітям в деяких школах почали нав'язувати антисімейну гендерну ідеологію, яка перекреслює природне і християнське виховання. Батькам стали відомі факти, коли дітям говорилося, що людина сама може вирішувати, якої вона статі, і що подружжя не обов'язково є союзом чоловіка і жінки, осіб протилежної статі. Дане звернення міські обранці підготували разом із громадськими організаціями та батьківськими комітетами міста. Нині під документом підписалися майже 2,5 тисячі активістів. Збір підписів продовжується. Оксана Семко, Світозар Савчук, новини на Вежі.